На півдні Одещини триває збирання рису – культури, яку в Україні вирощують тільки в Кілійському районі та на Херсонщині. За даними аграріїв, середня врожайність – понад 5-6 тонн з гектара, що є досить пристойним показником. Найбільше господарство регіону навесні на березі Дунаю засіяло рисом 1620 гектарів земель. Рисові жнива у селищі Ліски, що неподалік міста Вилкове, тривають вже другий тиждень. Зараз ми збираємо урожай риса, рис-сирець називається. Він поки ще не оброблений. Далі, після поля, через комбайн, він йде на ток. На току його очищують, доводять до потрібної вологості. І далі він поступає до нас на завод. На заводі ми його обрушуємо, шліфуємо, поліруємо і відбираємо сечку, мучку і готовий рис. І той готовий рис, який найкращий, ви бачите на полицях магазинів. Сезон збирання рису збігається з початком посівної озимих культур – пшениці та ячменю. Якщо для вдалої посівної бажані рясні опади, то рис необхідно збирати під час сухої погоди. Через дощі протягом 3 днів комбайни найбільшого господарства в Одеській області не могли вийти на рисові плантації. Але кліматичний чинник не є найбільш проблемним для аграріїв. Вирощування рису – затратний процес, залежний від коливання цін на паливо та електроенергію. Все опирається в ціни. Ціни на топливо. Сьогодні там топливо підскочило буквально, якщо ще там пару місяців назад була ціна 17,50 ми покупали, то сьогодні ми беремо по 23,10, 23,50 за літр. Да? Топливо уходить, звісно, тоннами на уборку. Цінам на воду теж, да? Куб води, в принципі, недорого сам по собі, 7 копійок, але основна составляюча – це електроенергія. Там, якщо за воду ми можемо заплатити 100 тисяч, то за електроенергію – мільйон, розумієте? Ну, соотношение очень дорого электроэнергии. Есть проблемы в этом. Это все ложится на затраты, естественно, все ложится на ценообразование риса. За декілька днів у Лісках продовжить роботу завод з переробки рису. Аграрне підприємство відпускає продукцію лише оптом за 18 гривень за кілограм.